Добрий вечір. В ефірі проєкт «Події в деталях». Щосуботи ми розповідаємо, що важливого та актуального відбулося на Донбасі протягом тижня. Спочатку про головне стисло. Аграрні розписки фермерам, що це і чи готові їх брати аграрії Донеччини. Як фермер, я сама розумію, як я буду достати гроші так присезонні та досезонні фінансування для насіння, міндоброго, паливо і так далі. Ртутні лампи у навчальному закладі. Коли зі Слов'янської школи мистецтв вивезуть 500 отруйних ламп. Ось в цих коробках у підвальному приміщенні Слов'янської школи мистецтв понад 5 років зберігається 524 люмінесцентні лампи. Кожна з них містить пари ртуті. 2 мільйони на проекти Краматорчан. Кому місцева влада дасть гроші на втілення ідеї? Ідея проекту заключається в тому, щоб встановити по городу, в парках стенди, в яких буде наглядно показано, скільки розлагається кожен мусор. В Старобільську відкрили новий сервісний центр МВС, третій на Луганщині. Понад мільйон гривень витратили на ремонт приміщення, закупівлю нового обладнання, облаштування пандусів, дитячого куточка і зони буккросингу для комфортного обслуговування громадян. Як зараз все це виглядає, бачила Анастасія Волкова. Банківські термінали обслуговування, прозорі кабінети, нові комп'ютерні столи і техніка. Все це тепер в Старобільському сервісному центрі МВС. На ремонт старої будівлі з обласного бюджету виділили понад мільйон гривень. Всю техніку надало МВС України. Ми презентуємо третій по счету сервісний центр. І ще у нас планується ще один по плану, це в місті Сватово. Ремонт був проведений від фундаменту до кровлі, все зроблено. Для комфортного, во-первых, для комфортной работы сотрудников этого территориального сервисного центра, ну и, естественно, для комфортного предоставления услуг гражданам, которые приезжают для получения каких-либо услуг. Теперь в сервисном центре надаватимуть понад 100 послуг. Будет предоставлять услуги по регистрации, перерегистрации транспортных средств, услуги по получению водительского удостоверения после сдачи экзаменов, услуги по замене водительских удостоверений. Микола – перший відвідувач сервісного центру. Йому потрібно замінити водійські права. Чоловік на місці зробив фото, заповнив необхідні документи і поділився враженнями від обслуговування. Довольний такий швидкий час, 10-15 минут ми отримали. Раніше, щоб оформити документи, водії їхали в Сєвєродонецьк або Лисичанськ. Хорошо, что в нашем городе открыли сервисный центр. Теперь можно побыстрее оформлять документы на машину. Все помогли зробити справку мені о несудимості. Обслуговуватимуть в цьому сервісному центрі не тільки жителів Старобільська, але й інших міст та навіть регіонів України. Анастасія Волкова, Юрій Ромасюк, Роман Царевський. Спеціально для «Подій в деталях». Фермери Донеччини можуть отримати гроші для ведення господарства. Віддаватимуть позичене після збору врожаю грошима або товаром. Чи стане нововведення популярним серед місцевих аграрів, дізнавалася Ганна Котухова. Донецька область долучилася до програми сільськогосподарського кредитування. З 2014 року за пілотним проєктом отримати аграрні розписки могли фермери з 8 областей України. Тепер отримати ці розписки можуть і фермери Приазов'я. Та чи потрібно це їм? Аграрна розписка – це договір між власником господарства та банкіром. У кредит фермер може взяти або гроші, або насіння чи паливо. Впроваджувати аграрні розписки в Україні вирішили за прикладом Бразилії. Це такий договір між фермером і кредитором. Як фермер, я сама розумію, як я буду достати гроші так присезонні та досезонні фінансування для насіння, міндоброго, паливо і так далі. Вони треба якісь фінансування. Тоді кредитори, це можна бути банкіри, це можна бути постачальники, вони можуть давати насіння, вони можуть давати гроші, та? І вони будуть підписати там розписки. І в кінця сезону, коли вже фермери збирали свій урожай, він може це продавати і платити назад, або платити через товар. За словами керівниці проєкту «Аграрні розписки в Україні» Лії Сороки, у кредит можна отримати від 27 тисяч до 10 мільйонів гривень. Усі укладені договори реєструються у спеціальній базі даних.
Ми вже зробили такий дуже великий, хороший аграрний регістр, що всі можна додати свої розписки туди, всі можна бачити, це прозоро, всі буде знати, хто має кредитування, щоб вони платили назад і так далі. Віддавати запозичене треба буде в кінці сезону, грошима чи врожаєм. За словами пані Лії, борг мають повертати з відсотками чи без них. Це зазначається в договорі. Всіх желаючих, хто має в своєму користуванні земельний участок, і він зареєстрований в держреєстрі, любой може використовуватися. Ми заключили аграрну розписку, допомогли заключити по ягодам в Україні, це є по садам, по яблукам. Тому це може коснутися і животноводства. Це зараз дуже актуально для Донецької області. Чому? Тому що в зв'язку з такими условиями, які зараз у нас відбуваються тут, трудно взагалі привлечь якийсь ресурс. І це дуже багато в ньому нуждаються. На думку Григорія Узунова, директора фермерського підприємства, яке вирощує зерно та фрукти, такі розписки можуть стати аграріям Донеччини у нагоді. Ми не пользувались, це раз. Друге, думаю, що нужны, тому що многі мої знайомі ими зараз пользуються, как-то выравнивать финансовую ситуацию на предприятии. Нужны деньги. Сейчас вот эти обработки катом вводятся. Денег там расписано немножко на удобрение, немножко на зарплату, на дизельку, вы знаете, там запчасти не хватает. Вот. А суммы внушительные, то эти расписки они пользуются ими. А ось аграрій Олександр Чорний сенсу в аграрних розписках не бачить. На 1500 гектарів землі у Мангушському районі він вирощує пшеницю, ячмінь, горох, соняшник, має сад та виноградник. Я не знаю, кому не нужны. Я не знаю, кто в нашем районе ими пользуется. Я считаю, что сельскохозяйственный бизнес – это очень рентабельный бизнес. Рентабельный, потому что вся продукция идет за границу, где есть гарантированный рынок сбыта. Поэтому даже на примитивном уровне заниматься сельским хозяйством, как у нас, в принципе, в Украине, скажем, 50-60% фермеров это делают, и то это получается прибыльное дело. Я знаю, що у нас є люди, у которых 2 гектара землі, і вони получають, не буду говорити, скажімо, таку ж зарплату, яку получає робочий за один год. З початку бойових дій фермерам Донеччини банки кредити не давали. Зараз в області працюють понад 1300 сільгосппідприємств. Аграрних розписок в Україні уклали 110 на суму $57 мільйонів. Ганна Котихова, Надія Задорожня, Дмитро Прокопенко, Олександр Сушко, Євген Єжов. Події в деталях. Небезпечне сусідство, ртуть та діти. У Слов'янську через відсутність фірм, які мають дозвіл на зберігання та утилізацію люмінесцентних ламп, ті зберігалися в підвальних приміщеннях, місцевих навчальних закладах. Щоб ситуація зрушила, активістам знадобилося понад 3 місяці. Весь цей час до влади приходили на сесію та поширювали інформацію в соцмережах. Коли саме вивезуть отруйні лампи, дізнавалася Наталя Нагорна. Ось в цих коробках у підвальному приміщенні Слов'янської школи мистецтв понад 5 років зберігається 524 люмінесцентні лампи. Кожна з них містить пари ртуті. Понад 5 сотень ужитих люмінесцентних ламп накопичилися за 6 років, каже директор школи мистецтв. Коли минулоріч місцеві жителі надали цьому розголосу, санстанція влаштувала перевірку. В протоколі 3 приміщення підвальних було, проби взяти, і от висновок санітарного лікаря, що концентрація парів ртуті в відібраних пробах атмосферного повітря не перевищує допустимих санітарних норм. Взагалі, по ідеї, має бути такий механізм, що я у кого купив, я тому і повинен здати в утилізацію. Тобто я повинен в фабричній упаковці принести цю лампу і здати. Ну, по суті, так, так має бути з лампами, так має бути з батарейками. Но этот механизм не работает. Тоді ж і змушені були, каже директор, зберігати ужиті лампи у підвалі. Задля безпеки персоналу та вихованців доступ до приміщення закрили. Віддільно зробили дверь, перенесли в закрите приміщення, повісили замок. Тобто там доступу взагалі нікого немає. Навіть сьогодні намагалися знайти ключ швидко. Пари ртуті, запевняє директор, в жодному разі не можуть дістатися класів вентиляцією. Підвал і основне здання, вони не зв'язані. От в стінах є полувентиляційні канали і виходять вони на кришу. Тобто дихати діти ртуттю ніяк?
вообще нет. Раз мы сюда ходим, значит доверяем директору, о том, что он заботится о здоровье детей. До 2014-го у житті лампи утилізували в Горлівці. Зараз домовилися з київською фірмою. За утилізацію однієї лампи там просять 6 гривень 24 копійки. Ціна оптова, бо здаватимуть одразу понад 1000 ламп з інших закладів культури. Всього по нашим закладам культури у нас нараховується 497 ламп. Значить, по закладах централізована система публічних бібліотек 250 штук. Музей краєзнавчий 27 штук і Центр культури та довкілля 220 штук. У нас заключений договір 9 лютого з київською фірмою «Київгрант». Ми чекаємо залишки документів, ще одну партію документів, з'ясуємо дату і це питання буде вирішено. Вивезти небезпечні лампи обіцяють до кінця лютого. Наталя Нагорна, Олександр Батарчук, «Події». У Покровську військові лікарі проводять прийом місцян. До шпиталю на прийом люди їдуть з кількох містечок. Аби потрапити на консультацію, необхідно надати паспорт та отримати талон. Біля пропускного пункту Покровського шпиталю черга. Люди зранку хочуть потрапити на прийом до лікаря. Ми з Родинської, тому що були у нейрохірурга, дуже хороший спеціаліст. У мене мужа місні врачі лічили, тобто ні обслідування, нічого не назначали. Врач взагалі замечательний, все перевірив, назначив лічення, наконець-то не болить голова і все замечательно. Нам посовітили, що доктора дуже хороші, що кваліфікація хороша. Сергій прийшов до нейрохірурга через головний біль. Поруч хірург оглядає Тетяну. Жінці потрібна операція. Після першого огляду більшість пацієнтів направляють на додаткові обстеження у приміщенні транспортної лікарні. Через нестачу приміщень військові медики приймають у маленьких кабінетах. В п'ятницю було десь приблизно до 40 людей. Всіх. Терапевтичних і неврологічних, з них десь половина, десь до 20 хворих. Ну все. Ну що зробити? Аби були більше кабінетів, щоб кожного спеціаліста був би свій кабінет, було б набагато проще. Різні бувають дні. Був період, коли ми закривались на карантин, цивільних не було. Ну а так десь приблизно від 4 до 6 чоловік приходить цивільних. У кабінеті стоматолога працюють цілий день. Лікар говорить, якщо була б можливість, то займалися б ще й протезуванням. Приймаємо всіх. Всіма скаргами, які от стоматологічними болями. Навіть виходимо деколи вечором, якщо люди звертаються, гостро біль, то теж приймаємо їх, не відмовляємо нікому. Крім цього, військові лікарі, хірурги, нейрохірурги, травматологи, кардіологи, судинні хірурги виїжджають на консультації та проводять складні операції для цивільного населення у різних медичних закладах. Ми виїжджаємо по невідкладній допомозі у всі ближлежащі лікарні, районну нашу лікарню, сусідні міста. Обстеження та операції військові медики проводять безкоштовно, приймають людей тричі на тиждень. Надія Задорожня, Евеліна Шелест, Олександр Власенко. Спеціально для «Подій в деталях». У Краматорську відбувся ярмарок проєктів. Містяни запропонували ідеї, які вони хочуть втілити у життя. Цьогоріч з міського бюджету краматорська влада обіцяє виділити 2 мільйони гривень на ті проєкти, що наберуть найбільше голосів під час голосування. Наразі участь у ньому беруть 19 проєктів. Серед них дитячі та спортивні майданчики, клуби для літніх людей та розклад руху на зупинках громадського транспорту. Ідея проекту заключається в тому, щоб установити по місту, в парках стенди, в яких буде наглядно показано, скільки розлагається кожен мусор. Можливо, люди, відпочиваючи, навіть не думають про те, що бичок викинутий на обочину розлагається до 10 років. Розробив, составив чертежі. По ціні один стенд виходить порядка 3 тисяч гривень. Тобто, я думаю, це не такі ж великі гроші, а наглядний ефект. Я думаю, що люди, можливо, задумаються про те, що не стоїть сорити в тих містах, де вони відпочивають. Я став свідком, як діти граються в будівельному мусорі з кусками шифера, строять з них бесідки, якісь дитячі атракціони. І от реальні фотографії, як граються діти в даний момент. Ця фотографія зроблена в февралі. И хотелось бы сделать нормальную детскую площадку. Идея громадского бюджета – это как раз поиск доверия и поиск диалога между властью и людьми. Поэтому именно местная власть будет реализовывать эти проекты. Люди только являются авторами идей, а власть их реализовывает.
Проголосувати за проекти громадського бюджету можна на сайті міської ради або в паперовому вигляді в приміщеннях територіальних комісій. Голосування триватиме до 3 березня. Донецький прикордонний загін відзначив 62-гу річницю. З 2014 року військовослужбовці цього підрозділу охороняють державний кордон у бойових умовах. Серед них прикордонник Станіслав Керот з окупованої частини Донеччини. Зараз несе службу у Сартані. Спілкувалася з прикордонником Ганна Котохова. Сьогодні Станіслав Керот – комендант оперативної бойової прикордонної комендатури. Починав службу на східних рубежах ще до війни. З професією визначався недовго, бо виріс у родині військових. З початком війни на південь Донеччини рідні приїхали разом з ним. Рідні хвилюються, рідні переживають, але з початком війни вони знали, що я знаходжусь тут. І родина зі мною тут також проходила службу, проживала в Маріуполі. Але, чесно кажучи, не повністю знали, чим я займаюся, де я знаходжуся, які завдання я виконую. Приходилось так, чесно кажучи, трошки обманювати свою родину. Казав, що їду в одне місце, а насправді знаходився в другому місці. У підпорядкуванні Станіслава – військовослужбовці Сартанської комендатури. Кажуть, їх командир суворий, але справедливий. Стійкий, впевнений в собі, має вміло пояснити вимоги, які він очікує від підлеглого. Під керівництвом Станіслава військовослужбовці Сартанської комендатури ліквідували наслідки обстрілів у червні 2017 року. Тоді 12 прикордонників отримали контузії, були пошкоджені техніка і будівлі. Перше, що побачили бійці, у нас є два флагштоки. Один з державним прапором, другий з нашим відомчим. З осколками перебило всі флагштоки, прапор впав. Перше, що зробили бійці, це вилізли на флагшток, замотали цю мотузку і підняли державний прапор під такі щирі аплодисменти. Ганна Котихова, Дмитро Прокопенко. Події в деталях. Хакатону 2 на Луганщині бути. Цьогоріч долучитися до регіонального форуму розробників, айтішників, дизайнерів та маркетологів зможуть не лише студенти, а й школярі. Про це під час неформальної зустрічі розповіла організаторка минулорічного хакатону «Батон» Ольга Шаповалова. За її словами, кращі ідеї молодих спеціалістів будуть втілені. Зараз шукають фінансування. Також на зустрічі оголосили результати спільного соцопитування про ООН та місцевої облдержадміністрації, під час якого 1200 людей обирали талісман та бренд Луганської області. Думки розійшлися. Дехто називав заводи та таракони, а дехто – коня та бабака. Немає у нас якоїсь такої об'єднуючої сили, якихось об'єднуючих ресурсів і об'єднуючої ідеї, з якою би ми могли презентувати область на всіх рівнях, щоб ми стали впізнавальними. Це все, чим ми хотіли поділитися з вами. Якщо вам є що розповісти або ви хочете поставити свої запитання, телефонуйте до нашої редакції за телефоном 050-328-86-44. До зустрічі!